спільно співпраці лише з патрульною поліцією, це сформувати цю нульову толерантність до проблеми домашнього насильства. І дійсно, якби і ми теж не єдиний проект, який в цьому напрямі працює, але досі якби є потреба там озвучувати ті телефони гарячих ліній. Ну тобто дуже багато моментів, тому що ці стереотипні моменти вони ще сидять в нашому суспільстві. Колеги, ну я таки повернусь все ж таки до проекту. Дуже коротко, якби пробіжусь по основних аспектах. Власне, метою нашого проекту є оця в першу чергу ефективна взаємодія представників влади, громадськості, поліції, ДСНС. На жаль, сьогодні немає представників, але вони обіцяли бути. Вони активно з нами долучаються до нашої роботи, тому що питання мінної безпеки це саме якби їхня тема, і тут краще за них ніхто це не розповість. Ну і звичайно, що цю взаємодію ми бачаємо у створенні таких фізичних просторів, які будуть майданчиками для ефективної комунікації цих всіх суб'єктів, де ми будемо напрацьовувати успішні ефективні рішення для створення оцих безпекових моментів. Тому перше наше завдання – це відбір двох пілотних громад. Ми не обмежуємо, чи це буде міська, сільська, селищна територіальна громада. Ми готові працювати з будь-якими громадами. Тому протягом тижня громади матимуть змогу заповнити абсолютно нескладну анкету, податися нам. І ми, до речі, всі, хто тут присутні, це члени конкурсної комісії, які будуть обирати відповідно наші пілотні територіальні громади. Наступне завдання – це напрацювання, мабуть, тих шляхів із владою територіальної реальної громади і зібрання навколо проблеми тих активних жителів тієї громади, з якими ми будемо працювати. Ну і найбільший акцент ми робимо на просвітницьких і освітніх заходах для жителів усієї територіальної громади, і в тому числі внутрішньо переміщених осіб. У нас заплановані експертні консультації, це, можливо, безоплатна правова допомога, у нас теж є партнери, які будуть готові це надати. Це заняття з доматичної медицини, тактичної медицини, мінної безпеки, про що я говорила. У нас є закуплене обладнання, яке має і наша громадська організація, і яке ми частково допомогли закупити і передали на управління патрульної поліції. Тобто все це інтерактивно, все це практично, тому що коли, не дай Боже, в разі небезпеки, всі наші знання, вони опускаються на мінімум і дуже складно дійсно пригадати те, що ти вчив. Ну і ще важливий аспект – це те, що ми спробуємо запустити інтерактивну цю технологію, віртуальну реальність, і наші фахівці сьогодні працюють над розробкою таких програм. Психологічні тренінги надзвичайно важливі, тому що це психологічна безпека, це наше ментальне здоров'я, і ті статистичні дані, які на сьогодні є, вони, на жаль, свідчать про те, що з кожним днем якби ситуація погіршується і погіршується. Тому я тішуся, що в моїй громадській організації є кандидати психологічних наук, які теж є андрагогами і знають, як працювати і з дорослими, і дітьми. Важливий аспект, до речі, ми робимо на тренінгах, які стосуються боротьби і протидії домашньому насильству. Ну, тут я вже говорила, фахівцям є, звичайно, що представники патрульної поліції, які провели багато тренінгів для жителів Полтавської територіальної громади, в якій ми пілотували проєкт попередньо. Передбачена у нас організація круглих столів, форумів, стратегічних сесій, які допоможуть теж напрацювати такі ефективні рішення і залучити максимально широке коло експертів. Якщо говорити більш простими словами, то наше завдання сформувати у жителів громади оту безпекову культуру і розуміння того, що всі ми дотичні до проблеми безпеки. Я зараз трошки відійду від такого формату серйозного офіційного і просто хочу вам навести приклад однієї гри, яку я дуже полюбляю застосовувати. Але ви, мабуть, зараз розумієте, про що якби наш проект. Ну, в чому практичність його і цінність. Є така гарна гра, її дуже полюбляють всі. Дорога до школи. Безпечна дорога до школи. Мова йде про дитину, яка щодня добирається до школи. Зараз я хочу, щоб ви подумали над таким запитанням. Ну, ми беремо до уваги не наших дітей. Ну, є дитина в Полтавській територіальній громаді, яка має щодня дійти до школи. Вона може добиратися пішки, так? Вийшла з дому, йде до школи. Вона може їхати громадським транспортом. Якщо ця громада десь не в Полтаві, то вона може підвозити шкільним автобусом. Або ж її буде підвозити хтось з батьків, бабусі, дідусі, там, чи сусіди, чи хтось ще. Які ризики ця дитина щодня, ну, може, які ризики можуть бути по дорозі до школи цієї дитини? Ось в нашій полтавській територіальній громаді. Якщо так поміркувати, що це може бути? ДТП. ДТП. Напала собака, для прикладу. Дитина вийшла з дому, не дійшла до школи, почалась повітряна тривога. Що ще може бути?